Привіт! Чи може в комп'ютері існувати прихований ключ, що дає комусь повний контроль? Це питання звучить як сюжет для шпигунського трилера, але сьогодні ми зануримось в історію та реальність цієї, скажімо прямо, тривожної ідеї. І знаєте, це питання обговорюють вже не одне десятиліття. Але, от що цікаво, простої відповіді «так» чи «ні» вже давно немає. Те, що колись було простою підозрою, сьогодні перетворилося на такий собі складний лабіринт сучасних цифрових ризиків. Тож, щоб розібратися, що відбувається зараз, треба, як то кажуть, зазирнути в минуле. А все почалося з двох, скажімо так, гучних історій, які й посіяли ті самі зерна сумнівів, що проростають і досі. З одного боку була історія з NSIK. Уявіть, у коді Windows знаходять такий собі загадковий ключ. Наче і прямий доказ, але 100% підтвердження, що це саме шпигунський ключ, немає. А з іншого боку, ситуація куди ясніша. Був стандарт шифрування від АНБ, який, як потім довели, мав вбудований математичний бекдор. І от саме його Microsoft тихенько додала як одну з опцій у свою систему. Різницю відчуваєте? І це, звісно, були не просто поодинокі випадки. Якщо поглянути на хронологію, то видно чітку тенденцію, справжню ескалацію. Все почалося з підозр про шпигунські ключі ще в 99-му. Потім викриття Сноудена, які довели реальну співпрацю з урядом. Ну і нарешті ми дійшли до катастрофічних зламів, коли секретна кіберзброя спецслужб просто потрапила у вільний доступ. Але що? Як найнебезпечніший бекдор – це не якийсь там секретний ключ, який навмисно залишили шпигуни. Що, як це щось зовсім інше? Про це, до речі, дуже влучно сказав сам президент Microsoft Бред Сміт. Це було якраз після того, як Агентство національної безпеки США, по суті, втратили контроль над своєю ж кіберзброєю. І це був справжній ланцюжок катастроф. Дивіться, як це працювало. Спочатку АНБ знаходить вразливість у Windows і нікому про неї не каже. Вони її зберігають як зброю в арсеналі. Потім цю зброю, цей експлойт, у них просто крадуть і викладають в інтернет. І що далі? А далі кіберзлочинці беруть цю зброю державного рівня і влаштовують глобальні атаки, як от WannaCry чи NotPetya. Збитки на мільярди доларів. Ось так секрет спецслужб перетворився на світову пандемію. Добре, з технічними вразливостями розібралися. Але світ не стоїть на місці, все переходить у хмару. І тут загроза знову змінює своє обличчя. Тепер це вже не стільки про технічні експлойти, скільки про юридичні вимоги. Пам'ятаєте викриття Сноудена? Саме вони розповіли світу про програму PRISM, де техногіганти і Microsoft першою напряму співпрацювали з АНБ. А пізніше з'явився так званий Cloud Act. Це закон, який, по суті, говорить, якщо ви американська компанія, то зобов'язані надавати дані правоохоронцям, і неважливо, де у світі ці дані фізично зберігаються. Тож питання, чи можна це назвати бекдором у класичному розумінні? Ну, скажімо так, це не зовсім таємний чорний хід. Це, скоріше, офіційний, законний, парадний вхід. Тобто є цілком легальний механізм, який змушує компаній відчинити двері. І в такій ситуації звичні уявлення про приватність і шифрування просто перестають працювати. Добре, ми поговорили про вбудовані вразливості, про юридичний тиск, але іноді найстрашніші провали трапляються не через злий умисел, а через банальні, але просто катастрофічні помилки в роботі. Ось вам приклад з 2023 року. Зловмисники вкрали один-єдиний ключ підпису Microsoft. Один. І цього виявилося достатньо, щоб отримати доступ до електронної пошти 25 організацій. А серед них, на хвилиночку, і урядові агентства США. Масштаб вражає. Але справа не тільки у вкрадених ключах. Іноді дірки в безпеці створюють власноруч. І от розслідування про Пабліка виявило просто шокуючу річ. Виявляється, щоб зекономити, Microsoft залучала інженерів з Китаю до обслуговування, увага, чутливих систем Міністерства оборони США. Це просто в голові не вкладається. І це, м'яко кажучи, не просто якийсь недогляд. Це пряме порушення всіх можливих правил безпеки. І ідеальний приклад того, як звичайне бажання зекономити може помножити на нуль найкрутіші технології захисту. Людський фактор, як завжди, непереможний. Отже, ми вже бачили технічні бекдори, юридичні парадні входи, людські помилки. Здавалося б, що ще може бути? А виявляється, може. Ризик знову еволюціонує, і цього разу він виходить на абсолютно нову, незвідану територію. Ім'я їй – штучний інтелект. І ось яскравий приклад – вразливість під назвою EcoLeak.
Вона чудово ілюструє, наскільки небезпечним може бути поєднання штучного інтелекту з доступом до всіх корпоративних даних. Щоб ви розуміли рівень небезпеки, за шкалою CVSS їй присвоїло оцінку 9,3 з 10, а це критичний, тобто надзвичайно високий рівень ризику. Але найгірше тут інше. Для атаки не потрібно, щоб хтось кудись клікав. Ні. Зловмисник просто надсилає спеціально створений імейл. І все. Цього достатньо, щоб ши-асистент почав, немов слухняний шпигун, зливати все підряд. Внутрішні документи, приватні чати, файли з хмари, комерційні таємниці – просто все. Так, ми бачимо, як загроза постійно змінюється – від таємних ключів у коді до атак за допомогою штучного інтелекту. І постає логічне питання – а що з цим усім робити? Як взагалі існувати в цьому світі, де ризик, по суті, неминучий? І тут ми підходимо до фундаментального вибору, до такого собі компромісу. З одного боку маємо зручність готової екосистеми, як у Microsoft. Це просто і зрозуміло, але є ризики. Юридичний тиск, той самий Cloud Act і той факт, що ключі контролює не власник даних, а сама компанія. А з іншого боку, є альтернатива – рішення з відкритим кодом. Тут код можна перевірити, ключі від власного королівства належать самій організації і можна обрати юрисдикцію, де зберігати дані. Це дає повний контроль, але, звичайно, вимагає більше ресурсів і експертизи. І все це підводить нас до фінального і, мабуть, найважливішого питання. У цьому світі, де ризики є і будуть завжди, хто ж насправді має тримати в руках остаточний ключ до безпеки? Постачальник послуг, якому ми змушені довіряти, чи все ж таки сам користувач? І з огляду на те, як швидко все змінюється, відповідь на це питання стає, мабуть, найголовнішим викликом нашого часу.